Віталій Гончаренко – запорізький гуморист. Колись спробував себе у шоу «Ліга сміху» і йому вдалося вийти у фінал. На тренінгах він розповідає юним артистам про те, як побороти сором'язливість перед сценою та камерою. Хочу сьогодні не вчити дітей, а поділитися своїм досвідом, який я на своїх плечах пронес за всю свою життя. Тобто це участь в «Лізі сміху», зйомки в серіалі на каналі СТВ. Тобто що-то, ну, я не професіональний актер, не закінчував ніякого вищого учебного заведення по цьому поводу, але чим-то поділитися можу розказати, які труднощі були на зйомочній площадці, як з цими труднощами можна боротися і як себе підготувати до зйомочного процесу. Разом з Віталієм дітей навчає і Сергій Мацько. Він оператор. Знімав відео не тільки для всеукраїнських телепроєктів, але й працював за кордоном. Говорить, якісне кіно можна зняти навіть на телефон. Дітям розповідає про лайфхаки з мобільним. Например, если вы хотите снимать с рук, с телефона, вы можете просто взять ниточку, примотать ее к ноге, примотать к телефону, и у вас не будет дрожать камера. Я думаю, это очень важно, так как с этого все начинается. И так как они дети, они могут делать ошибки, но мы пришли сюда, чтобы рассказать им, как не делать самых грубых ошибок, как достичь хотя бы правильного кадра, а там уже они самі повинні творити своє іскусство. На тренінги в рамках фестивалю приїхали діти з усієї області. Вони розділені на групи. У кожній від 5 до 7 осіб. Нині слухають майстер-класи з монтажу, кіномистецтва та пишуть власні сценарії. Судя по тому, що у них вже є мюзикл, какой-то такой-то опера, і у них вже саундтреки прописаны, для меня это удивительно. Поэтому я очень хочу туда попасть и посмотреть и помочь в создании этого фильма. То есть какими-то моментами даже я у них буду учиться, потому что такое для меня даже вещь как-то опера, дети. И как у них там еще жанр идет? Детектив, диско, что это? Організатори пояснюють, що такий фестиваль унікальний для нашого міста та країни. Цель проведения кинофестиваля в принципе заключается в том, чтобы воспитать какой-то дух патриотизма в школьниках, но каким-то нестандартным образом. И, может быть, кто-то из этих детей захочет в будущем стать оператором, режиссером или актером. Ну, в общем, дети воспитываются, и на самом деле это очень круто, что это происходит именно в такой форме, в форме кинофестиваля. Единственного кинофестиваля школьного у нас в стране. Підсумки фестивалю підіб'ють у травні. Тоді діти представлять свої фільми. Євгенія Маловік, Антон Рудак, Дмитро Сахно, ТВ5.